Торгівля людьми, тобто продаж, купівля чоловіків, жінок та дітей з метою подальшої їх експлуатації, являється одним з найнегативніших явищ у сучасному суспільстві. Щоб не стати жертвою зловмисників у випадку, якщо ви плануєте їхати працювати за кордон, рекомендуємо звернути увагу на наступні рекомендації. По-перше, перед укладенням договору з фірмою, яка пропонує вам працевлаштування, перевірте наявність у них ліцензії, яка надає право на працевлаштування українців за кордоном. По-друге, нікому ні в якому разі не передавайте свої паспортні документи, крім представників уповноважених органів, наприклад, прикордонної служби, поліції тощо. Ні в якому разі не передавайте свій паспорт у заставу або не передавайте роботодавцю з метою реєстрації чи інших причин. Поробіть копії всіх документів, що посвідчують вашу особу, інших важливих документів і зберігайте окремо від оригіналів у надійному місці. Вивчіть мову країни, до якої ви їдете, хоча б на базовому рівні. Це дуже спростить ваше перебування там. Крім того, не користуйтеся послугами незнайомих осіб для оформлення документів. У обов'язковому порядку повідомте своїх родичів, близьких про ваше місце перебування, контакти вашого роботодавця. У випадку їх зміни повідомляйте, регулярно тримайте з ними зв'язок. Після приїзду в країну, де ви будете працювати, обов'язково зареєструйтеся у посольстві або консульстві України. Дізнайтеся їх номери телефонів. Також дізнайтесь заздалегідь та занотуйте номери телефонів неурядових організацій, які працюють з людьми, які опинилися у скрутному становищі, а також працюють у сфері протидії торгівлі людьми. І насамкінець будьте обачними. Жодні кошти не варті вашої свободи та здоров'я.